там уже нет, да? Ваш коментар, будь ласка, хто ви? Звідки? Я киянка. Я мама однієї дитини. У мене чоловік військовий. Але він би на такий злочин не пішов, мій чоловік. Тому що він захороняв людей. У нього була спеціальність охороняти людей, а не бити кийками. І зараз йти знову війною на своїх людей. Що ж мають робити? Ви подумайте, вони живуть на наші податки, на податки наших людей, які горбом ці крові, крові чи гроші добувають. А шайка їх пускає на мирне населення. Хлопці, як ви будете жити, хлопці? Як ви будете своїм батькам, своїм дітям дивитися в очі, хлопці? Вам ніхто не надає наказ, ви можете від нього відмовитися від цього наказу. На бандита йдете. Ти на мене зараз дивися, хлопче. Ти ви нічого чекаєте. Я розумію, що добре. Добрий день, Радіо Свобода. Якось можете прокоментувати, що відбувається? Добрий день, Радіо Свобода, якось можете прокоментувати, що відбувається?